Президент України Володимир Зеленський провів ряд зустрічей. Я би хотів попросити вас короткий коментар щодо декількох з цих зустрічей, зокрема зустрічі з президентами Польщі та Литви. Яка ж все-таки головна була мета приїзду цих поважних президентів сусідніх країн, нагадаю, на заході Польща, на півночі Литва? Чи пов'язано це з якимись загрозами з боку Білорусі і Лукашенка? Якщо можна, деталі цієї зустрічі. Для нас це два головних, чи не найголовніших партнера, ну, з точки зору Східної Європи, з точки зору лобіювання інтересів України. Це питання саміту Вільнюсу НАТО, який буде якраз у Литві. І позиції щодо підтримки, скажімо так, більш чіткої концепції просування України в НАТО. Ну, тобто конкретно, календарно. І так далі. Друга складова – це питання максимізації і пришвидшення постачання зброї, в тому числі в рамках Євросоюзу в цілому. Це друге питання. Третє питання, безумовно, це координація зусиль з точки зору додаткових ризиків, яких сьогодні генерує, ви абсолютно праві, суб'єкт Лукашенко, який також втратив, ну, в нього і не було зв'язку з реальністю. Ви розумієте, що людина з 94-го року президентом є, а це неможливо. Да? Ну, тобто психіка в тебе буде збочена однозначно, ти будеш себе вважати людиною світу, да, і так далі. Ну, тобто то, що в тебе країна абсолютно є ізгойного типу, ну, це ж не важливо, головне, що ти президент, ну, на таке Мугаба білоруського розливу. Але між тим, треба було б це проговорити, тому що дійсно Білорусь, дивіться, це ж все ж таки виглядає трошки вже інакше. Суб'єкт Лукашенко починає говорити наступні речі. Дивіться, це ядерна зброя не російська. Ми її, наприклад, забрали, тактичну ядерну зброю, не для того, щоб її тут зберігати. Ми її будемо використовувати. Тобто ми вважаємо, що це наша зброя, ми будемо самі вирішувати, коли і як використовувати. По-перше, треба було проговорити з партнерами, що це є фіксацією юридичного злочину. Ну, тобто Лукашенко зафіксував зумисне порушення фундаментального договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Тобто він конкретно сказав, я є злочинець і я порушив міжнародне право. Будь ласка, я хочу отримати відповідний ордер. От що сказав Лукашенко. І треба це, ну, продовжувати з цим працювати. Треба, щоб відповідні президенти інших країн тиснули і на ООН, і тиснули на інші ядерні держави, які мають відповідно відреагувати на те, що зробила Білорусь в даному випадку. Ну, в даному випадку ми говоримо про Лукашенка. Крім того, зрозуміло, що людина настільки неадекватна, ну і що вона вже там трошки, знаєте, так сама себе там закохала, там вже вкотре закохалась в себе, в свої там спроможності і так далі. Тому треба знову ж таки підвищити рівень, скажімо так, безпековий рівень по кордонам Білорусі. Оце все проговорюється і відповідно на рівні президентів трьох країн. Мені здається, що це важливо, і крім того, що це було зроблено в День Конституції, нагадаю, в День Конституції практично президент України на очах наших партнерів сказав про фундаментальні напрямки розвитку України, яка має виглядати зовсім інакше. Я маю на увазі Україну і з точки зору фіналу війни, і з точки зору повоєнного часу, і з точки зору трансформації економіки, і з точки зору трансформації системи справедливості, ну, мається на увазі судової системи і так далі. Це, мені здається, важливо, тому що таким чином президент зафіксував і у міжнародній спільноті, в рамках президентів Польщі і Литви зафіксував наші, скажімо так, середньострокові і довгострокові наміри. Вихвалявся Лукашенко, що частина ядерного цього потенціалу озброєння російського вже завезена, і вихвалявся, що «а як ви не помітили?». Я думаю, що світові розвідки знають, розвідки світу знають, чи завезено, чи не завезено. Що каже ГУР з цього приводу? Поки що достовірних даних, що завезено, немає. Ну, безумовно, Лукашенко це не є інсайдер правдивої інформації. Це є людина фаєр, скажімо так, ну, не хочу це слово доказати, але він є людиною фанфарону. Ну, я трошки м'якше скажу, да? І так далі. Це людина, яка звикла, в принципі, не нести відповідальність за свої слова, тому що до цих слів ніхто серйозно не ставився. Ну, тобто, рівень Лукашенка – це завжди був рівень Лукашенка. Ну, тобто, людини такого максимально там провінційного жанру. Ну, тобто, людина з сільського театру, да? Щось там говорить і так далі, грає на балалайці.
і тому подібне. Я зараз не ображаю його, це ви розумієте, я якраз таки говорю об'єктивні речі. Тобто сприймати всерйоз заяви Лукашенка було, ну, недоречно. І сьогодні це ж теж треба відповідно відноситись до заяв Лукашенка, критично відноситись. Так, він роздувається, і безумовно це добре, що він фіксує статус злочинця, ну, людина, яка порушує, відповідно, свідомо порушує міжнародне право і так далі, тому подібне. Я думаю, що він отримає відповідні юридичні претензії поступово і так далі, але треба спокійно ставитись до того, що там Лукашенко говорить. Я не думаю, що Білорусь, в принципі, настільки фатально неадекватна країна, що дозволить своєму фатально неадекватному президенту використовувати дійсно такі фатальні інструменти, якою є тактична ядерна зброя. Ну, просто це взагалі загадково, да? Ти маленький країна, яка не дуже адекватно взагалі себе поводить, і ти тут погрожуєш світу ядерною війною. Ну, я, чесно кажучи, було бажано, щоб білоруський громадянин, ну, свідомий, вже почав задавати питання, чи хочуть вони залишитись взагалі без країни. Ну, тому що, коли в тебе такий президент, ну, є певні питання. Ви згадали саміт НАТО в Вільнюсі, він пройде 11-12 липня. Чи поїде президент Зеленський? Ми ж відповідно про це не говоримо попередньо, так? Ну, по-перше, є дві складові. Безпекова, безумовно, сьогодні ми ж розуміємо, що Росія набагато більш, скажімо так, бажає знищення там відповідно керівництва України, тому що це той етап війни, коли в них інструментів впливу залишилось тільки крилаті ракети, які йдуть в цивільне населення, і мінування об'єктів, але можна було б ще й знищити керівництво України. Тому безпекові питання сьогодні, знову ж таки, достатньо актуальні. І є друга складова, є ж певні умови, ну, щодо того, що саміт має відповісти на очевидні речі. Ну, тобто, хто є хто? Хто є Україна для НАТО і хто є НАТО для України? Ну, безумовно, пан Столтенберг чітко зафіксував, і ми з вами прагматично на це дивимося, що під час війни Україна не може бути членом НАТО відповідно. Але, і тут постає інше питання, дивіться, з точки зору формалізації відносин, Україна сьогодні практично повністю перейшла на натівський стандарт зброї, на натівський стандарт управління військами, на натівський стандарт навчання і так далі, тому подібне. Тобто, де-факто ми використовуємо і натівську зброю, і натівський стандарт. І, безумовно, це вже говорить про те, що відповідно де-факто ми є членом НАТО. Інше питання – це процедурні питання юридичного характеру, які мають привести до того, щоб Україна чітко там в достатньо короткостроковій перспективі була членом НАТО. Про це, до речі, і президенти Польщі і Литви говорять, про те, що треба чітко заявити, що Україна після перемоги у війні достатньо швидко по там скороченій процедурі, без всяких ПДЧ, без всякої цієї казуїстики, так, казуїстики, буде членом НАТО. Це дуже важливо. Але мені здається, що всі підсвідомо, і, до речі, 21 країна підписала декларацію про те, що Україна має бути невід'ємною частиною блоку НАТО, альянсу НАТО. Але мені здається, що всі це свідомо розуміють. Ну, тобто, всі просто не готові, знаєте. Ну, не всі такі, як українці, з точки зору, знаєте, взяти зразу від себе на себе всю відповідальність тут і зараз. Це ж, ну, зрозуміло. Але всі свідомі, що як тільки війна закінчиться поразкою Російської Федерації, багато цих формальних нюансів буде відкладено в сторону і все буде вирішено дуже і дуже швидко. Але хотілося б, щоб такі, знаєте, більш інтегровані взаємовідносини між Україною і НАТО були юридично зафіксовані на саміті в Вільнюсі. Ще раз підкреслю, набагато більша взаємна інтеграція. Це може бути не членство, але взаємна інтеграція має бути максимально зафіксованою юридично. Про ініціативу президента України пан Зеленський вніс до Верховної Ради проект закону, яким прагне закріпити статус англійської як мови міжнародного спілкування. Хочу попросити вас декілька слів сказати щодо цієї ініціативи. Багато хто сприйняв позитивно, є й тих, хто критикує, зокрема фракції ЄС, Софія Федина вважає, що це наступ на українську мову, знищення українського дубляжу, дискримінація тисяч людей. Це якась маячня, я навіть не знаю, навіщо нам це, ну, коментувати, тому що це абсолютно не відповідає дійсності. Є базова, ключова мова українська, безумовно, всі інституції її використовують, безумовно, і дубляжі, і все інше залишається в повному обсязі, тому що це ключова мова, ну, тобто немає ніяких обмежень і не може бути. Базово. Але фіксуємо, що є не російська мова вже як мова, яку треба використовувати там для того, щоб те чи інше міжнародне спілкування було на
рівні відповідному, а є англійська мова, яка має стати, там, скажімо так, практично обов'язковою для навчання, для того, щоб володіли певні, скажімо так, відповідні соціальні групи, в тому числі певні державні чиновники і так далі, тому подібне. Це ж очевидні речі. Ну, тобто, Україна і інтегрується в глобальний, в тому числі культурний, в тому числі мовний простір. І, безумовно, треба, щоб вона була максимально лояльна для до глобального середовища. Це ніяк точно не обмежує права чи свободи наших етнічних там надбань, таких, яким є мова. Але ви знаєте, ну це дивно, коли ви от зараз посилаєтесь на цю людину. Ну це ж очевидно, що виключно спекулятивна, да, для того, щоб новий хейт був, да, на рівному місці. Я ще раз кажу, вони мають право робити що завгодно, мають право коментувати що завгодно, мають право брехати як завгодно, як ну це відповідно завжди буває. Але навіщо нам заходити в цей порядок денний, який вони формують? Він взагалі не відповідає дійсності. Порядок денний сучасної України набагато більш ширший. І треба з провінції, з провінціалізму, який був притаманний Україні, переходити в глобалізм, який має бути притаманний Україні. Безумовно, Україна сьогодні є великою суб'єктною державою. І безумовно, всі розуміють, що Україна – це айдентика конкретна, це етніка конкретна, це мова, культура, історія. І все це буде глобалізовано. Але для того, щоб ми були інтегровані в глобальний простір, там бізнесовий, фінансовий і так далі, треба використовувати і додаткові інструменти. Англійська мова є інструментом інтеграції глобального типу. Одне і інше – це різні речі. І тому нам з вами не треба заходити в оці хейт, примітивні, провінційні хейти, особливо, коли ви посилаєте ще й на партію, яка живе в минулому сторіччі. Про ініціативу, яка в наступному не сторіччі, ну, принаймні в майбутньому в цілому. В Україні є плани повністю відмовитись від використання готівки в межах боротьби з корупцією. Про це сказав заступник голови Офісу президента України Ростислав Шурма на конференції Ukraine Recovery Conference у Лондоні. Значить, як вам така ініціатива, наскільки це реалістично, особливо якщо говорити про великі міста і навіть маленькі міста, якщо це мова йде про села, де не всюди є інтернет, там без готівки навряд чи зараз на даному етапі буде дуже складно. Це достатньо дивна ідея, тому що жодна країна не відмовляється від готівки, її використовує. Так, можна поступово збільшувати кількість безготівкових розрахунків, це очевидно, знову ж таки, це тренд глобальний, і поступово людство до цього прийде. Але трошки дивно, знаєте, коли в нас достатньо слабка ще економіка, бути піонером там, де не треба бути. Треба, мені здається, поки що сконцентруватись на наступних речах, на трьох речах. Перше – це ефективні конкурентні галузі економіки, які дійсно будуть суттєво збільшувати додану вартість країни, України з точки зору глобальної кооперації як такої. Друга складова – це підвищувати, суттєво підвищувати сервіси державні, ну, які мають бути відповідними, тобто менше корупції, менше бюрократії, більше саме сервісу як такого. І третя складова, ну, треба спочатку відновити країну. Ну, тобто мається на увазі після такої величезної війни відновити навіть не інфраструктуру, ну, тобто те, що Росія зруйнувала, а відновити стандартні економічні і соціально-економічні взаємини, да? Ну, тобто в країні. Тобто люди мають отримати роботу, побачити свої перспективи кар'єрні і так далі, і тому подібне. Зрозуміти, які будуть доходи в них, ну, там на господарство. Ну це ж очевидні речі. Мені здається, що ці такі, знаєте, плани, ну ми там зараз побудуємо щось такого, чого в світі немає, це виглядає дивно. Мені здається, що це якби трошки нівелює репутацію України взагалі. Ну тому що треба говорити, я не те, що це не можна обговорювати. Обговорювати можна будь-яку ідею, шукати плюси і мінуси, це нормально, це ж дискусія. В демократичній країні будь-яка дискусія – це супер. Навіть якщо ця дискусія виглядає трошки дивно на перший погляд. Але з точки зору репутації України, мені здається, що Україна має бути абсолютно прагматичною, тверезою державою, яка має чітко пріоритизувати те, що треба робити сьогодні і негайно. На мій погляд, сьогодні і негайно треба говорити про наступні речі, про які я вже сказав. Перше, це пріоритетні галузі економіки, які будуть конкурентними, які після війни, уважно, після війни скажуть. Тому що суб'єктність України сьогодні – це воєнна суб'єктність країни, яка
ефективно і ефектно захищає в 21-му сторіччі в рамках величезної війни свої свободи. І не тільки свої свободи, а й міжнародне право, свободи і цінності демократичного світу. Але в повоєнному часі, після війни, ми маємо продовжувати бути ми суб'єктними, а для цього треба світу показати економічні компетенції, тобто ті галузі економіки, які будуть достатньо конкурентними, щоб, по-перше, генерувати нам доданої вартості, а по-друге, говорити, що Україна корисна глобальному розподілу, як такому, да? Це перша складова. І друга складова, ми маємо бути інтегрованими в глобальний простір в всіх сенсах, і в культурному, і інформаційному, і в бізнесовому, і в фінансовому, і так далі. То нам треба не робити систему, яка буде конфліктувати. Дивіться, в них є готівка, в нас готівки немає. Це конфліктні системи. У мене питання, а навіщо нам заходити в конфлікт, якщо світ використовує готівку? Я маю це на увазі, демократичний світ там в рамках того ж Євросоюзу і так далі. Це ж було б дивно, правильно? Країна, яка інтегрується в глобальний простір і де є певні правила, говорить, дивіться, а ми ці правила не будемо використовувати, в нас будуть інші правила. Ну, тобто це ж буде дивно, тому що поясню. Тепер беремо, дивіться, в нас немає готівки. І сюди приїжджають туристи, наприклад, з Європи, тому що вони приїжджають в країну символ, яка виграла війну. Вони приїжджають з готівкою. Що ми їм говоримо? Вибачте, в нас немає можливості, щоб ви, громадяни інших країн, в яких готівка є ключовим елементом розрахунків, могли тут цим скористуватись. Мені здається, що треба, коли якісь ідеї бувають, я взагалі хочу, щоб люди так думали, щоб вони оцінювали весь спектр виникаючих питань. І коли тоді будуть відповіді, перше, друге, третє, четверте, тоді можна вже говорити про імплементацію тієї чи іншої ідеї. Тому що ідеї гарні, але завжди треба дивитися, як ти будеш реалізовувати цю ідею і які наслідки буде мати та чи інша ідея.